така річечка біжить. Кормушечки хтось поставив. Хтось кормушечки такі зробив гарні. Тут натовпнено, інтересно, хто тут ходить. Хто тут приходить сюди, дивіться, скільки багато. І ось тут пластівці, що хочеш. І річечка прямо рядом. Класне хтось місце зробив. Добре, що сьогодні виїхав, знаєте, прокататися, відео зняти. А то щось, знаєте, така погода хмура, ще й трішки захворів. Ну, думаю, треба щось вас розвеселити, надати вам хороший відео, якийсь контент. То, думаю, так, виїду в ліс сьогодні. Щось пожару, якось готування, знаєте, смачного гуляша в лісі. Ну, щось похоже. Там такий мій рецепт. Сам придумав. Пожару зараз. Класно на природі, біля річечки. Так, знайшов ось таке місце. Подивіться, як тут гарно. Всім привіт, друзі! З вами Ваня Козак. І сьогодні я приїхав в таку класну місцевість. Бачите, я вже тут, пам'ятаєте, тоді ходив. Попереднє відео, там, де я жарив стейк на бісідки такі, знаєте. І тут я таке побачив місце, коли вже йшов по цій стежині додому. Сьогодні вже взяв велосипеда. Тепленька погодка, десь плюс 17. Ззаді річечка тише, ожина якась росте колюча, дуже не буду туди лізти. І ось тут зараз вам покажу таке місце. Колись хтось багаття, може, палив, вогник розпалював, бо цей, бо вуглі є і обкладено камінчиками. Думаю, це спеціальне місце, щоб тут щось пожарити. Я сьогодні не взяв з собою ні вугля, ні дрова, але, думаю, наступного разу, коли, думаю, ще буде тепліше, я вже приїду сюди з вуглем. Тут щось, якийсь шашличок, може... Ви бачили, що це таке? Може, якийсь шашличок, знаєте, зроблю. Класний. А сьогодні так на газу зараз смачненьку їжу таку приготую. Гуляш на природі. Так, дивіться, яку я досочку вже новеньку зробив. Бо та трішки менша. Ну, коли знадобиться, можна взяти меншу, коли більшу. Сіль, картошечка, цибулька і морковочка. Так. Ножичок. Ну і водичка. Все. І пусто. Ну і сіль вже показував. Так. Не пам'ятаю, де це моя вилка. Може, я її сьогодні з собою не взяв. Ну нічого. Так. М'яско сюди положив, щоб розморозилось день. Не намочило рюкзак. Сковорідку вже таку взяв сьогодні. Так. Ну і набор всяких газу, знаєте, там. Комфортно, коротше. Так, нарізав м'яско на маленькі кусочки, тепер кидаю на сковорідку. Сьогодні погода взагалі. В одній кофті сидиш, футболка, кофта, і все, і тепло. Так, і морквочку. Думаю, можна вкидати зараз, вона разом з м'язком і нагріється. Все, виключив газ, дивіться, яка смакота. Картошечка, м'язко. До речі, таке саме можна зробити помідорової пасти, знаєте, борошна, трішки, ложечку, ще там дві, і водичкою, знаєте, так, щоб з юшечкою було. Теж така ідея є смачне таке зробити. Та йо-моє, що ти? Прибіжить якась лисиця.
з лісу. З'їсти цей кусок м'яса, що впав у мене. Який краєвид гарний. Місце теж гарне. Дивіться, вже все зібрав, спакував. Поїв смачно. Дивіться, яка річечка чечить гарно. Ось так собі розлісся. І ось там жук повзе на охоту. Ось таку класну їжу приготував в лісі, на такому гарному краєвиді, на природі. Ще й сонечко мені зараз світить, осліплює мене. Весна прийшла, погода класна, тепло. Дякую всім за перегляд, всім пока!